Україна після виборів. Перспективи та ризики. Така тема об'єднала громадськість, наукову та творчу інтелігенцію Закарпаття за круглим столом у залі вченої ради у ЖНУ. Виборча кампанія, яка проходила, вона проходила, на мою думку, трошки безсенсово. Тобто ми обговорювали все, що завгодно, окрім того, що куди буде рухатися наша країна, який нас очікує курс, якась певна конкретика. І от, власне, ми вирішили зібратися сьогодні і окреслити якісь лінії, ті ризики, ті небезпеки, можливо, перспективи, які нас очікують в ближчому майбутньому. Говорили про основні виклики для України, про ризики та дії влади, які саме на часі. Обговорити небезпеку популізму, по-перше. По-друге, це небезпеку інтеграції окупованих територій на умовах країни-агресора. Тобто, будемо назвати речі своїми словами, капітуляції перед агресором. Процес десакралізації повинні пройти на різних рівнях, починаючи від прямого, що сьогодні відбувається за релігією, і закінчуючи звичайними політичними дискусіями, і в тому числі навіть такими місцевими, коли йде мова про там парк, чи про вулицю, найменування, чи про щось інше. Тобто це процес, коли реально, ніби декларативно є таке, що влада – це ми. Але насправді абсолютна більшість людей вважає, що влада – це десь там, а ми або з нею, або проти неї. Найбільше дискутували навколо ризику зміни вектору у протилежну сторону від євроінтеграції. Ми тяжку ціну заплатили за те, щоб розвернути після Януковича державу. І, на жаль, мені здається, точка неповернення, крапка неповернення ще не пройдена. Так що це для мене, власне, найбільша загроза. Варто нарешті почати гуртуватися. Я би дуже би хотів побачити якусь потужну або громадянську, або політичну платформу, яка би представила достойно саме сили Майдану. І, в принципі, так і нема. Вона, на жаль, ми не змогли її зробити. І якщо ми згуртуємося, то гори перевернемо. Якщо ми декларуємо, що ми європейська країна західної цивілізації, то такі традиції передачі влади, коли опоненти є опоненти, а не вороги, от такі традиції повинні і в Україні утверджуватися. От, власне, ризик в тому, що ми ще от на цьому перехідному періоді. Наведення порядку у судовій системі – першочергове завдання для нової влади, вважають учасники круглого столу. Це важко, зрозуміло, але це необхідно робити, і це буде, навірно, зараз на першому етапі тим об'єднуючим фактором, який покаже людям, що Україна варта того, щоб в цій країні жити. Тут людина захищена, тут є справедливість, і з цього можна початися ті об'єднуючі процеси. Окрему увагу учасники заходу приділили становищу у Закарпатті, обговорили основні загрози та перспективи краю. А й Закарпаття опиниться на кордоні між різними блоками, і фактично весь наш розвиток, він просто буде йти на відновлення тої промисловості, яку би давним-давно вже треба було демонтувати на Донбасі. Тобто ми будемо і платити, і жити ще гірше. На завершення заходу залишили пропозиції новій владі. Подібні круглі столи організовуватимуть і надалі як платформу для об'єднання активних закарпатців на шляху до розбудови та збереження європейського курсу країни.